Вони ризикують своїм життям заради інших і завжди готові прийти на допомогу. З початку року буковинські рятувальники здійснили більш ніж 1000 виїздів та врятували 64 людини від лиха. 17 вересня Україна відзначила День рятівника. Але не лише на свята. Ми адресуємо вдячність і шану людям цієї героїчної професії щодня. Детальніше про героїв, які серед нас, розповідаємо далі. Ліквідація наслідків ворожих обстрілів, гасіння пожеж, розбір завалів, розмінування українських територій – усе це – лише частина щоденної титанічної роботи рятувальників. Щоранку вони вирушають на службу, не знаючи, що їх чекає попереду. Їхня місія – захистити життя українців та допомогти відновити мирне життя там, де ще вчора лунали вибухи. На території Чернівецької області з початку року буковинські надзвичайники здійснили понад 1000 виїздів. Відовуючи пожежі, наслідки дорожньо-транспортних пригод тощо. Спочатку 2024 року головне управління та підпорядковані підрозділи здійснили 1165 виїздів. Сюди входять і пожежі, і надання допомоги, і все решта. 31 виїзд – це виїзд на ДТП, також 14 знищених вибухонебезпечних предметів, ну і як підсумок 64 врятованих людини, з них 5 дітей. Ця професія завжди була однією з найбільш небезпечних, але під час війни її значення стало ще вагомішим. За понад 2 роки рятувальники проявили неабияку відданість своєму покликанню, ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів та розміновуючи деокуповані території. Ми залучилися 4 квітня 22-го року на Київ. Коли прийшла деокупація Київщини, ну, вже звільняли територію, ми заїхали туди в Броварський район. Це перше, що ми після поїхали на Київщину, розміновували там територіальну громаду. У нас було 5 чоловік, можна сказати, на всю цю територіальну громаду. Ну, ви можете представити, да, ми приїжджаємо, все заміновано, всі дороги заміновані. І хати, люди всі, які ну, після деокупації, можна сказати, всі бояться зайти в свої приміщення, а нас 5 чоловік на всю ТГ. Ну, просто не встигали. Ми виїжджали в 7-й годині ранку, навіть було таке, що не обідали в основному, бо не мали часу. Ми ну, приїжджали в яке село, то люди зразу, подивіться нам, і оце так, на протязі десь 56 днів. Субота, неділя теж визивав, у нас вихідного не було. Наразі кожен з буковинських піротехніків був залучений до розмінування. І за цей час з ними траплялися найрізноманітніші ситуації, розповідає начальник групи піротехнічних робіт. Дивіться, неділя була, після обіду нас визвали, бо кап прилетів в житловий будинок. Ну, там такий трьохповерховий, здається, був. І він зайшов в угол будинку, пройшов 2 етажі, і застряг в підвал і зрикошетив, і став під клінічними сходами, аж вирвав їх до гори. І це ми приїхали його забирати, розміновувати, там, виймати з того дому. Там рятувальники були, теж вирізали той весь бетон, щоб їх достати, бо це було неможливо. І почався обстріл по нас. Ну, туди і такий дощ, так пам'ятаю, така погода, така противна, знаєте, дощ, такий холодно. І це, що ну, прильот, і всі на землю, хто в калюжу, хто в болото, ну, всі хто під машину. Бути надзвичайником – це не робота, а радше покликання, адже щодня потрібно бути готовим до всього, зауважують вони. Зокрема, навіть у своє професійне свято рятувальники тримають стрій та готові до виконання завдань. У день професійного свята рятувальники також не відпочивають, тому що вони на варті безпеки як буковинців, так і українців, які, на жаль, або тимчасово переміщені особи в нашій області, або і переїхали назавжди. Тому, незважаючи на любу небезпеку, яка є по відношенню до роботи у службі порятунку, рятувальники тримають стрій, готові до виконання завдань за призначенням 24/7. Попри готовність завжди прийти на допомогу, рятувальники закликають буковинців дбати про власну безпеку самостійно, щоб у майбутньому уникнути надзвичайних ситуацій. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.